Це транзитний термінал «Інтайму». Наразі тут лише гавкіт собак. Ані вивісок, ані інших розпізнавальних знаків однієї з найбільших компаній доставки в Україні тут немає. Охоронці кажуть, днями «Інтайм» з'їжджав, клієнти штовхалися з 9 ранку і до пізнього вечора в надії отримати свої вантажі, гроші та цінні документи. Повністю склад закритий, все, їх уже не буде. Це вже відділення «Інтайму» номер 7 на робочій. Воно також не працює. Поспіхом і звідси вивозили обладнання пізно ввечері. Перестало существувати. Потом без предупреждений клієнтів, роздав кому могли груз, а кому не могли, наверное, не віддали груз. Поэтому... І от зараз воно пустое, вивіски нет, все швидко вивозили. Світлана користувалася послугами «Інтайму» 15 років. Нарікань на співпрацю з компанією не було. Працювала, каже, як годинник. Закриття жінку шокувало. Світлана відправила секюрпак – це гроші. За товар, що очікували з Харкова. В підсумку – 9 тисяч гривень немає. Вантаж знайшла випадково в Запоріжжі. Мой груз, який в Дніпропетровську должен був, он погуляв, знову вернувся в Харків, знову приїхав в Дніпропетровськ, знову потім в Запоріжжі із-за того, що водитель в Запоріжжі живе. А це відправка секьюрпака. Вот ты хочется забрать свои деньги, которые реально, ну я не хочу какому-то дяде дарить. Більшість відділень «Інтайму» в Україні дійсно зачинені. Телефон контакт-центрів мовчить. Відповісти, де і як клієнти зможуть забрати посилки, нема кому. Хоча б якесь пояснення надали в новій пошті. Це прямий конкурент «Інтайму». «Інтайм» – банкрут. З одного боку, програш конкурента – твій виграш, тому я мав би радіти. Але це погана новина для постраждалих клієнтів, працівників, постачальників. Це також погано для всієї галузі, бо страждає регуляція всього ринку. Зараз розробляємо план дій, що нам робити в цій ситуації. Звісно, ми готові зустріти нових клієнтів, швидко переключити їх у нашу систему та плідно співпрацювати. «Інтайм» з'явився на ринку у 2002 році. Вони називали себе лідерами логістики, мали тарифи нижчі, ніж у конкурентів. Тому цією службою користувалися підприємці, відправляли великі вантажі на великі суми. Нині їхній слоган «Надійна доставка» звучить, кажуть люди, як знущання. Анна Вернігорова, Олександр Височин. Новини 9 каналу.